За кілька хвилин до 10-ї і о 10-й Верховній Раді стартує пленарне засідання. На 5-му ж час новин. Останнє пленарне засідання Верховної Ради цього року. На порядку денному традиційна п'ятнична година запитань до уряду. Потім нардепи розпочнуть розглядати законопроекти. Їх зареєстровано лише два. Подробиці маємо змогу дізнатися у кореспондента 5-го каналу Анни Мірошниченко, і вона на зв'язку зі студією. Ані, вітаю. Під час вчорашньої роботи у сесійній залі народні депутати щинили бійку. Як налаштовані депутати сьогодні? Чи обговорюють тепер поведінку своїх колег? Доброго ранку, Ігорю. Насправді тут і обговорювати немає, по суті, кому. Напівпорожня зала, ми бачили, напівпорожні кулуари. Сьогодні останній день депутати працюють у сесійній залі. В цьому році вже є попередні підрахунки. За 2018 рік народні обранці ухвалили як мінімум сотні законопроєктів. І цей тиждень, дійсно, як ти сказав, завершується таким скандалом. Вчора під час перейменування церкви Української православної церкви Московського патріархату в Російську православну церкву щинилася бійка, фронтовики побили депутатів опозиційного блоку. Ось зараз ми бачимо, до журналістів збирається вийти Юрій Бойка. Він вчора постраждав під час цієї штовханини в сесійній залі. Ну і, власне, з приводу цієї бійки, з приводу того, як закінчують цей рік депутати в парламенті, ми поговоримо із Романом Семенухою. Це народний депутат від Самопомочі. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, ви вчора бачили бійку, але участі, я так розумію, не брали. Не брав. Але стояли поруч. Що там сталося? Хто був зачинщиком? Депутат Шуфрич зірвав плакат свого соратника Медведчука з трибуни Верховної Ради, відповідно спровокувавши картинку для, я так думаю, російських ЗМІ. Я думаю, що, ви знаєте, бійка точно не прикрашає український парламент, не додає довіри від громадян. Це насправді дуже прикро. Але, ви знаєте, також є інша річ, яку ми маємо знати. От вони б'ються, але насправді дуже дружно живуть вже 4 роки. Згадайте, що всі важливі зміни, там, зміни до Конституції, наприклад, в частині децентралізації в першому читанні, зміни там до податково-бюджетних кодексів і чимало інших законопроєктів, які важливі були адміністрації президента, голосуються так чи інакше з частиною або повністю опозиційним блоком. Тому насправді це, знаєте, такий, на жаль, це так така велика-велика вистава за кошт платників податків, яка зі щирістю намірів має мало спільно. Прикро. Якщо підсумувати цей рік, які ви документи ухвалені вважаєте такими ефективними і найбільше, от які найбільш були продуктивні рішення в парламенті? Знаєте, цей рік з точки зору не кількості, а якості законопроєктів був дуже слабким. З позитиву я виділю, безумовно, прийняття закону України про Вищий антикорупційний суд, який запровадить свою діяльність, очевидно, вже в наступному році. Пізно, але краще, ніж ніколи. Бо якби він був прийнятий раніше, я думаю, щоб частину кандидатів президента ми, в принципі, б не побачили, бо вони б були клієнтами цього Вищого антикорупційного суду. Я думаю, що дуже важливо це ухвалення в першому читанні законопроекту про виборчий кодекс, який запроваджує нові правила, знищує мажоритарку, знищує закриту партійну систему. Але хочу сказати, що не зробив парламент. Парламент критично мало зробив для економічних і соціальних свобод українських громадян. Так і не розглянув навіть в першому читанні проєкт закону про податок на виведений капітал замість податку на прибуток. Так ми і не розглянули, про що зараз буду питати Гройсмана, чому не впроваджений другий обов'язковий накопичувальний рівень пенсійної системи, критично зроблено для взагалі реформування пенсійного забезпечення. Ну і, напевно, те, що вчора сталося з мораторієм на ринок, це навіть мораторієм на відчуження земель сільськогосподарського призначення. Дуже прикро, ми також не дали, ви знаєте, економічних свобод громадянам реалізувати свої права на землю. Виборче законодавство, давайте згадаємо, недоторканність. Теж про це говорили і, на жаль, не ухвалили цього року. Ну, бо немає сьогодні волі. Самопоміч голосувала за всі зняття недоторканності і в цілому, але як ти забереш сьогодні, вибачте, ковбасу на шиї Вовка? Ну, вони не хочуть. Більше того, ми бачимо, що скільки ця Верховна Рада вже зняла недоторканність понад 10 народних депутатів. Але це не вирішує проблему, оскільки жоден з них, навіть того, з кого зняла недоторканність Верховна Рада своїм голосуванням, не притягнутий досі до відповідальності. Дивіться,
виходить так, що недоторканність залишається на наступний рік, правильно, виборче законодавство теж на наступний рік. Чи ваші прогнози, що в цій каденції вже ми не зможемо позбавити депутатів і недоторканності, і зробити виборче законодавство іншим? Виборче законодавство, сподіваюся, буде ухвалено наступного року, буду оптимістом. А що недоторканності, я реаліст. І сьогодні вам скажу, немає готовності 300 депутатів, бо остаточні зміни до Конституції потребують дві третини українського парламенту, він від загального складу, і не готові голосувати. Тому насправді українські громадяни мають знати, хто виконує свої обіцянки, бо всі без винятку політичні партії, які сьогодні присутні в парламенті, обіцяли знизити або скасувати імунітет. Фракція «Самопоміч», повторюся, голосувала 100% за. От, і за індивідуальне зняття недоторканності, і за відповідні законопроекти. Більше того, ми напрацювали свій законопроект, який не потребує змін до Конституції. І треба всього-навсього 226 голосів для того, щоб суттєво обмежити депутатський імунітет, але, на жаль, не хочуть. І останнє запитання. Перед виборами складно було працювати в сесійній залі? Купа кандидатів в президенти в парламенті. Це впливало на вашу роботу? «Самопоміч» має кандидата Андрія Івановича Садового, який не працює в парламенті, має велику відповідальність перед найбільшим україномовним містом в світі. Тому працюємо в звичному режимі, в непленарні дні, їздимо всією Україною, в пленарні займаємось роботою, як, власне кажучи, і зараз. Дякую. Гарного дня, гарних свят вам. Дякую. Теж. Це був Роман Семенуха, народний депутат від «Самопомочі». Почули його позицію, підсумував він роботу парламенту в цьому році. Ну, просто зараз розпочинається засідання в парламенті, і розпочинається воно із години запитань до уряду. Почуємо, які запитання поставлять депутати сьогодні міністрам, які зараз перебувають в залі, в студії.